Робота, діти, не закритий кредит. Жінка постійно в трубку, де ти, де ти? Верещить. Я в Одесі. Здравствуй, фестиваль. 30+, 30+. Кроме жінки я нікого не боюсь. Всім привіт! Перший номер присвячується усім тим, кому продавщиця в магазині должна 5 копійок. В супермаркеті це мріяв зробити кожен. Це теж ваш? Ну так да. Що нельзя кинути цю розділительну планку, я должна догадуватися. Мужчина, ви що не бачите, що крекер соленый, а ценник наклеїли, як за обич. Короче, дайте мені... Це не сигаретна каса. І терміналом у мене не можна розчитатися. Мене тільки за налічку. 180 гривень з вас. Пакет давати. Не надо. У мене свій. Років ми точно знаємо. Якщо людина каже, що кидає курить, вона кидає курить свої. Від наступного номеру можна закурити в будь-якому частному дворі. Мама, поможнімо, хтось там ходить. Хтось ходить там. Що надо? Показання газових щочок, а вас поки дозвешся. Тридцять плюс. Це коли в поїзді із двох простиней точно знаєш, де пододіяльник. Поїзд Житомир-Одеса, плацкарт. Мужчина! О, що? Мужчина, ви просили розбудити вас Фастові. Що ж Фастов? Я розбужу. Мужчина! Що? Так дайте мені поспати, пожалуйста! Мужчина! Хто у мене пиво не купляє, ночі не спить! Мені треба якось крутитися, зарабатувати за ці гроші, я не... Тридцять плюс! Коли ти женатий, ти вже винуватий. У кожного чоловіка точно була така розмова в коридорі. Ти мені нічого не хочеш сказати? Ну і звіні. Ти хоч знаєш, за що ти звиняєшся? Вадик, для тебе ізві... Вадик... Для тебе извини, понимаешь? Ты ничего не замечаешь? Ты что, покрасилась? Малый в тебе деньги краде! Як я в тебе щось візьму, то ти мені будеш цілу жизнь упрекати, що ти мене з прицепом взяв. Який прицеп? Деніс наш син. При чому тут Деніс? Нам батя мій на свадьбу подарив іжевський прицеп. Значить так. Ти хочеш? Ленка пішла собі зробила брові, Анька пішла собі зробила губи. Я завтра собі йду робити грудь. Ти так красива.
Вадим, я вчора зайшла в історію браузера. Що тобі не вистачає, ти мені скажи, будь ласка. Це реклами випригують. Реклами. Коротше, ти як хочеш, ти як хочеш. А я завтра з дівчинками йду на дискотеку 80. Це із-за цього цей концерт був? Мені треба 1000 гривень. Ну візьми в пальто в потайному кармані. Я нечайно витирала пиль і знайшла там 850. Денис! А я казала, він бере деньги! Денис! Казала тобі! Ліга сміху святкує 5 років, так сказати, юбілей. А тільки для нашої команди 30+, юбілей – це не пустий звук. Знову всіх нас зібрала зима, приїжджають в Одесу друзія. Вони друзія, вони друзія. Ну а ми в 30+, кумов я. П'ятий сезон, Одеса, фестиваль. Лігу сміху привітай, руки вище підіймай, подарунки получай. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ми їздимо, перестанайся в тому. Найкраще місто в центрі. Наступила зима, шкаф открився. В теплі речі мужик приодівся, вийде він за поріг всюду іній. І солідний мужик зимой красивий. Шарфи, блюжи, пальто і барсетка, одеколончик, тройна рубашка в клетку, майка, брюки, расческа і печатка. І доповнює все норкова шапка. Привіт, друзі, і всі, хто залишився в підписчиках. З вами 30+. Плюс. Нас називають ДОС, тому що у нас дві карточки в поліклініці. Медичній реформі присвячується. Привіт. Боже, на роботі дурдом. Що там у тебе? Дітям нормально все в школі? Не дзвонили мені? Та ні. Хорошо. Як мама, не дзвонила твоя? Не поміж городу. А брат, що хотів в Польщу їхати? Хотів деньги одолжити? Ні. Тоже не дзвонив? Ні. Ладно, що сьогодні на ужин у нас? Котлети, бачу. Давай котлети і салатик, тому що я прошлий раз з'їв голубці, мені щось не дуже. Мужчина, а ви хто вообще? Я хто? Я врач? Чи ж ви мене про здоров'я не питаєте? Я сімейний врач, я про сім'ю питаю. Здоров'я то таке, спирт є, звісно, протягнемо, давай. Наступний номер, як Гриценко на виборах, аби було.
Наш магазин на дивані. Увага на екран. Я завжди вірив в прикмети. І що я тільки не робив, аби мені щастило. Стукав по дереву, плював через плече, їв щасливі квитки, схрещував пальці. Шукав тільки повні відра. І навіть залишав долар в гаманці. Але нічого не допомагало, поки в моєму житті не з'явилась красна ниточка. Мені тепер заздрять друзі, бо удача завжди зі мною. Наступний номер присвячується усім тим, хто в школі прочитав «Війну і мір», а його не спитали. Школа – урок біології. Я подожду. Записуємо тема уроку «Розмноження». Смішно, дуже смішно, Ігор, а в житті може й пригодиться. Тобі точно ні, записуємо. Судина. Іван, судина. Судина. Ви в цьому році випускаєтесь, і мені писати вам характеристики. Я там таке понаписую, що тебе в тюрму не візьмуть, як ти мечтав, Ваня. Я, між прочим, вчителька року. Рок в музичній школі викладала. Духа сміш гефрат, у дих я пнирський ецат. Ходжі-ходжі, коник-коник, робить головою тільки он, і потім шеєю, потім хребтом, потім хвостем, потім стає копицем, так тик-тик, і такий чещ. День добрий. От Ваня молодець. В 8 класі вчить польську, а в 9 поїде на клубніку, Ігор. Здравствуй, Маріночка Львовна. Діти, привітайтесь з трудовиком. Маріночка Львовна, мені срочно треба 2 крепких мальчика. Класно, а на що? В школі котельню включили, мене в теплі починає розматувати. Я чувствую, домой не дотягну. Буде самий лучший номер в Лігі сміха. Да, може громко сказано. Ну треба глянути. Кожен пізнає маму, яка приїхала до дітей в гості. Ой, Боже, Вадище, Кірочка, привіт. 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 Чуєш, Шадаїра? На роботі. О, хоч поговорю з тобою один на один нормально. Типа я її боюсь. Вадік, я мама, Вадім. Я все бачу, вона тільки в хаті, ти як миш під віник, раз і все. Тебе нема солічного, ні, Вадічка. Ти дуже добрий, на тобі всі їздять. Батько номер 2. Боже, на що я підняла ці очі? Що це за обої? Наляпісте все, якесь таке золотісте. Ви що, цигані чи що, Вадім? Хто вибрав? Вона? Ми? Я бачу, що вона. Мама, нащо ти нам це все преш? Вадік, а для кого я її сажу, Вадім? Для кого я рачки стою? Ну, Вадік, для кого це треба? Що, ми собі картошки не купимо чи що? Вадім, ви все купите. Ви ці деньги фіть-фіть. Тринь-тринь. Я просто
більше не знаю. Ти таким раніше не був. Що? Я тобі скажу, одне, ти раніше таким не був просто. Що? Що таке? В тебе нема свого лічного мнення. Ну чого? У мене нема свого лічного мнення. Ти туфлі ці носиш? Іра сказала, що вони не стільні. Я заберу батьку. Батьку все стільне. Ти мені скажи, пожалуйста, твоя Іра ця стільна. Ви коли повісите плафон? Який плафон? Це лофт. Батя 3 роки назад твій повісив просто патрон з лампочкою. Ми всім теж кажемо, що це лофт-шмофт. Плофт! Я просто хочу одне спитати. Коли ви що думаєте за дитя? А що за нього думає Дініс в школі? За друге, дитя, ти хочеш, щоб Дініс виріс егоїстом, Вадім? От ти скажи мені, пожалуйста, тобі приємно, що в тебе є старший брат? Да, в тюрмі, но єсть! Дуже приємно. Вадік, я тобі знаю, що скажу? Я тобі скажу, син, так. Я тільки зайшла в цю хату і зразу заболіла. В хаті просто бардак. Віщі розкидані. Пилі на 2 пальці. Дав Бог невісточку! Здрасте, Галина Васильівна. Привіт, Ірочка. Я тебе просила, називай мене мамою. Мама. Доця, я тобі скажу одне. Я тільки зайшла в хату, обої. Шик. Видно зразу, що лофт. Видно зразу, що в хаті я хазяйка. Вадік, ну що ти стоїш як бовдур? Предложи мамі чаю. Я ж торт купила. Батько номер 2. Не кажіть. Що ж, друзі, не забувайте на зимові свята поїхати до своїх батьків. Краще ви до них, чим вони до нас. Застигло м'ясо і картопля стигне, уже немає чим дихнуть. Новий рік вже, слава Богу, сплинув, і Різдво за ним так само сплине. А батьки на стіл несуть, несуть, несуть. І розносить мене, розпирає мене, тікає печінка удаль. Холодне своє, салат олів'є, і зверху на це залівне. Друзі, і в кінці хочеться дати одну пораду. Ніколи, ніколи не стісняйтесь 30+. Всі там будемо. Це моє місто, я тут, я вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. І ти є з тих, перетинайся в тому. Найкраще місто, це Житомир. Це моє жай Америки. Париж, Пекіном нам не треба. Бо є в нас тетері Америки. Бо є поліція. Оскільки Житомир знаходиться на відстані витягнутої руки від Білорусі, то кому, як не нам, дать усатому по бороді? Пісня про Таїланд! Кум став леді, кум став леді. Поїхав мужиком, вернувся леді. Кум став леді, кум став леді. Жінка вигнала в гараж, спить на пледі. А що це за кума, щоб під кумом не була? Що то за кума, щоб під кумом не була? Що то за кума, щоб під кумом не була? Фу, фу. Ребят, ви що? Який кум, яка кума, який леді? Який Таїланд? Ви що не бачите, що в Україні робиться? Що? Треба почати патріотично. 30+. Ми вільні. Ми сильні. Ми жирні.
Ёлки-палки, все одно бытовуха получается. Может так не заморачиваться по старинке? Да, давайте, сейчас вам Вадим покажет, как убежается свинья. Ты что, обалдел? Что ты убежаешься сразу? На сцене старый добрый 30+, добрый вечер! «30+», ми пам'ятаємо, як наш батя приїжджав із санаторію і ще тиждень прокапувався. Розпочнемо з пікантного. Саме в Житомирі живе найшвидший стриптизер у світі. Йолки-палки, це ж Рамзес IV. Його взагалі нереально визвонить. Ні, я себе представляю, що він показує. Добрий вечір. Добре. Ой! 300 гривень. Ви Женя Кашевой, да? Ой! «30+», ми любили тусуватися в підвалах ще до війни. А дехто любив тусуватися в жіночих гуртожитках. Не свиніна! Не свиніна, ні! Стоять! Ви до кого? А до кого посоветуєте? Значить так, поможеш мені розгадати кросворд, розкажу. Жаба по горизонталі, дві букви. Ви? Ах, ти ж дитя від першої матері! Леонідовна, що з вами? Це кола? Ну да. У мене, по-моєму, сахар упав. Давай, на, пошли. «30+» – це коли твоя дитина дуже хотіла собаку і обіцяла її вигулювати. 5:00, двір, ти з собакою. Привіт, сусід. Привіт. У вас хто? У нас мопс цей такий маленький. Гуляй-гуляй-гуляй-грав, да? А у вас що? Алабай. А що це ви алабая без поводка вигулюєте? Ну, сьогодні рівно неділя, як коліна позаживали. Гуляй-гуляй, да, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не біжіть, бо не буде чим бігати. Да-да-да. О, ми європейська сім'я. Ми вже все. О, Раф! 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 Шо? Нам ще треба в магазин просто зайти. Раф, пошли, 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 давай, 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 Раф! Ко мне! «30+», у нас в команді нема дівчаток, а сіськи є. Для «30+» попасти під роздачу, це означає в супермаркеті взяти домашню кухню по акції. Чуєш, Леонідовна, я тобі казала, що я в Єгипет лічу. А, ти віддихнути хочеш? Ні, хочу поїхати подивитися, як рибах як з головою виглядає. Ну, це так, так. Слухай, ну ти дивися там акуратно, коротше. Там же ж кажуть, що забирає всіх трансфер. Я як подивилась на фотки тих трансферів, це ужас. Хай краще вас автобус забирає. Ну так, так, так. Я вибачаюсь, а мої голубці вже нагрілись? Мужчина, ви чули дзинь? Було. Леонідовна, тобі магніт на холодильник привезти чи ні? Та ні, магніти є, холодильник привези. Бо можна мені мої голубці вже? Мужчина, я ще раз кажу, ви чули цей? Ну було. Я вам ще дам холодня, завтра ви до мене з ангілою прийдете, будете тут гавкати. Так, дами, я все розумію, ну я котлету у вас взяв, вона надкушена. Мужчина, ну звісно, я вашу морду запомнила. Ви до мене прийшли і кажете, мені рівно 200 грамів, а було 240. Що мені, людей обманювати чи що? К вам, статі, скільки голубців? Там скільки вже є, стільки хай буде. Все, ноги моєї більше тут не буде. Ой, твоєї не буде? А курячі буде. Завтра завоз. Що там голубці? Та я там знаю, що там цей Боря і Олег, ці охранники. Ну живуть пацани разом, головне біди не роблять нікому. Я про ті голубці, які я у вас замовляв. О, дзинь, о, все, от нагрілися, на. У вас... Що, немає мікроволновки? Є мікроволновка, є, світла нема. А, так що, що там ще в Єгипті? Ти не знаєш, ні? Ну. «30+»
Так, щоб сьогодні ввечері всі мені спустили з підвал. Буде летіти 100 ракет. Інфа сотка. Так сказала тетя Люда з роботи, у якої двоюродного брата кум служить десь в ЗСУ. Як ви розумієте, мамка Віталії краще знає, що в Україні робиться. Уявіть, якщо вона приїде раптово додому. Та ні-ні-ні, показалось. Чуєте? Нам треба триматися разом, бо поодинці вона нас просто розірве. Як тоді було, пам'ятаєте, як я вам з тефлонової сковородки залізною вилкою насипав і пошкрябав, і хтось мене, кстати, тоді здав. Папа Римський, ну скільки це може бути матір Віталії? Три лба, трутя, сидять в хаті, ждуть, коли матір приїде з Італії і змажить цю калітку, їдріть калаті, скільки це має продовжатися? О, Тамара. Рот! Я не поняв, а хто в хаті курив? Шаг назад! Я вас просила, не ходіть по персидському ковру взутими, уже тут трапінки повиматували. А я їм казав, мама, щоб вони розувалися. Вообще совісті ніякої немає, це ж все на материні руки, от. От, Андрюша, за що я тебе люблю, ти завжди на маминій стороні. От тобі презент з Італії, біжи, міряй, давай. Томочка. Рот. Я зараз йду в погріб. І не дай Бог, я заходжу і бачу, що ти макав своє жало в моє вино. Тома, не повіриш, ракета. Я серйозно, воно тако раз і в підвал туди, тако в горлишко. От такого сталося. Боже, яка високоточна. Критичну інфраструктуру. Я йду в спальню. Я йду в спальню. Я вже представляю, що в спальні робиш. А що, що? А оце не треба. В спальню ти як уїхала, ми навіть не заходили. Ми на дивані спимо. Вадим, а треба було зайти, закрити форточку. Дивись, за ціле літо виноградник просто обмотав всі шкафи. Подивись. Чуєш, мам? А воно точно молодежне? А за яких тепер мамі не довіряєш, ти мені скажи? Там в Італії всі так ходять. Ми со Сніжаною зняли з лежачого діда. Будеш ходити, понятно? А є Бог на світі. Чуєш, то моя... Рот! Я йду на кухні, зараз буде фаталіті. Я зараз все провірю. Ні, мальчики, ви знаєте, ви маму просто шокували. Приготовили мій улюблений зелений борщ. Мам, це я для тебе приготовив. Що там по солі? Ти що, готовив зелений борщ? Який зелений борщ? Це той червоний, що вона коли уїжджала, зварила. А ну сюди, скотиняки, бігом! Я вам забігаю! «30+» — це коли приїхав в Київ покататися на електросамокаті, а він тебе не тяне. Друзі, видихнули трошки? Перейдемо до актуальчика. У Путіна зараз настільки все погано, що він «ні-ні», а й подивиться Арістовича. Марко, я тобі розказував історію, коли я ще був молоденьким актеричком, перед тим, як стати молоденьким лейтенантиком. Все, Льош, все, ми вже в ефірі. Нас уже смотрит 2 миллиона следаков, а, как говорится, кто пасет, тот подписывается на канал Фейгин Лайф и на канал Алексея Арестовича. Друзья, подписывайтесь в штанишки, чтобы не пропустить наш стрим. А у нас на связи советник Офиса Президента Алексей Арестович. Лёш, привет. Лёш. Взаимно, добрый вечер. Смотри, Лёш, мы сегодня отвечаем на вопросы наших зрителей. Такой вопрос, Лёш, что такое пятое-десятое в твоем исполнении? Пу-пу-пу, да, тут, друзья мои, действительно нужно объяснить. Как это правильно сказать? Смотрите, сразу, после 4-9 идет 5-10. Далее 6-11, 7-12 и так далее, и так далее. Да.
Ну, ясненько, ясненько. Значит, нас уже смотрит Найтмен через красный глаз. Нас смотрят куколды и воеристы. Подписывайтесь на Форт Мондео на кредит на мой и Алексея Арестовичу. Да господи, Марк, я же просил, чтобы ты об этом не говорил. Не, ну мы обязаны были об этом сказать. Алексей, смотри, такой вопрос. Да, а вот здесь действительно нужно разбираться. Давайте разбираться. Смотрите. Значит, есть два уровня. Тактический и оперативный. И если эти два уровня сложить, получится ровно на один уровень больше. То есть два больше, чем один, получается. Абсолютно правильно. Прописью «да», «ху», «что», правильно, «много». Но, Марк, ну, нужно же разъяснить для зрителей, которые не разбираются в военном деле, что две, максимум три недели — это 14-21 день. И так далее, 5-10. Подожди, понятно. Подожди, Марк, а где был вопрос? Ну, в принципе, вопросы не главные. Главное, подписывайтесь. Нас уже смотрит с Асгарда сам Геймдаль. Гарри Поттер через омут памяти и Алиса через Колин Мелофон. Костя, что ты мне налил, Костя? Как это? Костя! Костя! Ну і в кінці спостереження від 30+. Знаєте, чим відрізняється розмова з родичем з Москви і з родичем із Камчатки? Родичі з Камчатки йдуть нахер на 9 годин раніше. З любов'ю, ваші родичі з Житомира. Дякуємо! Дякуємо! Там, где клён шумит и сосна скрипит, ясень, дуб, ольха, там пила жужжит. Был нетрезвый я, дрогнула рука, а пила вот так, стороной прошла. А пила вот так, стороной прошла. Плотника рука пять и пала я. Аде. А, нема, то нема. Поехали! Пацаны, подождите. Ну, а что у нас в руках виники? Тема ж плотники. Гарик, ты пойми, якби не було плотників, не було бані. А баня в 30+, це коли чисте тіло, но грязні мислі. Ви що, які грязні мислі? Гарик, ти що, в баню ніколи не ходив з тілочками? Гарик Бірча, ніколи в баню з тілочками не ходив. А от Виталька каждую субботу. Так, ну все, все, хорош, давайте. 8 минут у нас есть в запасе. Давай фанеру, плотнички! Плотники, любим на сердце, есть любая песня. 30+. Для нас Буратино – це не тільки син папи Карло, а й хороший запівон. Представьте, старий опытный плотник выбирает костюм. Ну, вот вас костюмчик будем мерять. Конечно, будем мерять, а как же? Так. Ага. Подходы беру. Плотники, любим на сердце, любая. Наступний номер присвячується усім тим, хто після 9 класу став на скользку тропу взрослой и ответственной жизни и поступив в ПТУ. Я учитель! Пока в цей клас проберешся, капец, ни сигарет, ни денег.
Ну що, привіт, дятли! Вітаю вас в храмі деревообробки. А яка саме древня професія? Повія? Що, по-твоєму, у нас повіяобробне ПТУ? Ти не путай плотника зі швеєю. Слався наше ПТУ номер 211. Ви в мене хрен випуститесь, я вам говорю. Бо для того, щоб випуститися з нашого ПТУ, треба що? Знати його номер. Ладно, перше питання. Який клей склеює два куска дерева? Три букви. Саморез! Саморез. Да, кстати, підходить. Слався наше ПТУ номер 3319. Уже лучше. Ребят, до мене дійшли слухи, що ви курите за ПТУ. Це ПТУ куріть в класі. Ми взагалі не куримо. Вот. А я дуже не люблю, коли мене обманюють. От буквально недавно приходить до мене Кухарчук і каже: Полікарбонатович, відпустіть мене, мені треба на отметку до участкового. А я що, я сам в такій шкурі був, понімаєте? Добра душа, відпустив, і що? Стою на базарі, продаю держаків від лопат. Бачу, йде Кухарчук, а довольний такий, знаєш, і як мені стало обідно. А нам, думаєте, не обідно, що ми ці держаки робимо, а ви їх продаєте? Да. Слався наше ПТУ номер 22! Все, я навчив вас всьому, чому вмів сам. Більше мені вас вчить не треба. Завтра в бурсу можете не приходити. Це того, що ми вже все вивчили, все знаємо? Ні, просто завтра в ПТУ буде пожар. Треба срочно, щоб згоріло 200 держаків від лопат. Слався наше ПТУ номер 207! Мій лучший клас! Я просто хотів нагадати, що головний інструмент плотника – піла. Перервемося на рекламу. Відчуття, коли мрії збуваються. І ти поринаєш у безмежний світ насолоди, де живе незрівняний аромат та неймовірний смак. Унікальні рецепти від майстрів, які творять шедеври. Щось вкусненьке від 30+. Захотілось? Тоді ти 30+. Плотники! Плотники! 30 років ми точно знаємо, що в Україні колять кабана в трьох случаях. На Різдво, на Пасху і коли син поступає в агроунівер. Тому не дай Бог на Пасху в сім'ї, де батя плотник, почуть таке. Тамара, ну де ти ходиш? Син з Києва приїхав, ми вже з Андрюшею хочемо їсти, ну. Я думаю, ще помідорчики поставлю, знаєш. Думаю, хай в банки стоять, їх все одно ніхто ніколи не бере, знаєш. Ну, щоб не викладувати. Боже, Андрій, ти так похудів в цьому Києві, капець. Ну, нічого, тебе зараз мама откормить. Я на Пасху стільки наготовила, диви. І свинка, диви, і курочка, і качечка, диви, папа кролика забив. А ми холодного наварили, дивись. Я тобі пожарила все твоє любиме. Дивись, дивись, біточки по-французьки, біточки по-аджарськи. Диви, і твої любимі, бітки як бітки. Так. Так, беріть, беріть, бери. Да, ну, та ну, таке ну, свято, ну, бери лучше з батьками, чим десь там за углом. Все, давайте, Христос воскрес. Давайте. Ага. Все, все, пригубила називається. Все, їжте, беріть, беріть, їжте. Мам, зря ви це все наготовили, я просто хотів признатися, я веган.
Боже, я так внуків хотіла. Мама, ти чого? Ні, це не то. Я як дядя Славік, я просто не їм м'ясо. Ти не путай, Андрюша, дядь Славік не їсть м'ясо, бо він збирає на ланос. Бать, да ви чо? Я просто сейчас ем пищу только растительного происхождения. Все, Тамара, ховай вазоны, я тебе говорю. Ты... Веган. Веган, ты веган. Ты хоть думаешь, что ты говоришь такой святый праздник? Веган ты. Да чтоб тебя дед пучил. Ты знаешь, кто тебе вообще дед был? Вот, ты знаешь? Ну, дед плотник. Який плотник? Тебе уже эти плотники мерещатся. Тебе дед був заслужений місник Житомирської області. Да він, щоб узнав, що ти веган, він би взяв кувалду, підійшов між очей, тільки раз, передні ножки розійшлись. Заді підійшов би за шию, раз ножиком провів, заді ноги за лебедку прив'язав і бак зафіксував. Дуже сильно на тебе обідився. Христос воскрес. Ох, да. Постой, вообще є? Буде хтось зі мною гулять чи ні? Ну, я можу погуляти. О, ні, стоять. Я з веганом на двір не піду. Якщо що, я в коридорі його туфлі гризу. На. Все, подякував. Мапа, да успокойтесь ви, ну, я просто не могу їсти эту дичь. А ви кушайте, пожалуйста. А себе я приготовил сытный салат из орехової руколи. Мати 3 неділі до Пасхи руколи вривала, щоб оце все приготувати, щоб перед людьми стидно не було. А воно таке каже, іди пасись, бичок. Вечір, Чиж Петрович, тобі є це, як... Шуруповер? Ні. Молоток? Ні. Випить? О! Знаєте що? Короче, я вже взрослий чоловік, і я можу самостоятельно приймати рішення. Да, я веган, и это мой сознательный выбор. Хорошо, сынок, мы с мамой принимаем твой выбор. Але знай, чтобы 25 років назад в мене був вибор, тебе, може, на світі і не було б. Так що... Плотники, любимо все, люба є. Плотники, амбіген вдов. Ми... В цій команді 30+, усі з дитинства плотники. Колись на уроках праці ми робили те, чим пишаємося. От я, наприклад, зробив ножку для столика для баті, і я цим пишаюсь. А я от для бабушки зробив таку класу табуретку, і я цим пишаюсь. А я для брата зробив нунчаки, і я от цим пишаюсь. А моєму баті на 50 років подарили цього дерев'яного орла. А він мені його подарив на 25. Я його не викинув, і я цим пишаюсь. Пацани, а я тоді прогуляв урок праці. Пішов на побачення. І я цим пишаюсь. Гарі Гвірчо і 30+. Таких, як ми, вже не роблять. Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Хмельницький Львів, Житомир також на плюси захотів. Шалом, Одеса, фестиваль качань, на сцені зараз масочний край. Все, Вань, не тяни, на виступ 5 хвилин, ускоряємося! Діма, успокойся, ми женаті, нам і 3 хвилини хватить. «30+» – це коли пора. Пора жити окремо від батьків. Але ніщо не тримає так вдома, як мамкина субсидія. Сім'я, син привів невесту. Зайчик, ти, головне, не парся. Я тобі говорю, в мене мама просто огонь. Зараз побачиш. Мама! Мам! Що таке, Владік? Як що таке? Я нарешті привів тебе познайомити з невестою. То включи в коридорі світ, не видиш нічого.
Стокгольмська! Чин Стокгольмська! Що діляється? Мама, батя, мамин хахаль! Що сталося? Вона ж мене модель! Вона ж красива! Що модель, що красива? В нас бойлер вкрали! «30+» – це коли твій ранок суботи розпочинається не з двох пляшок пива, а з двох серій фіксиків. Це знають всі. Наш магазин на дивані. Увага на екран. Раніше моє життя було нестерпне. Я не міг провести своїх гостей, не міг відремонтувати авто, мій собака хворів. Я був змушений їсти холодну їжу і взагалі забув про розваги. Стара куртка класу Old Father Jacket Pro. Тепер я проводжу гостей аж до воріт. Легко ремонтую авто. Їжа завжди зігріта. Моїй собаці тепло. І нарешті почав розважатися як людина. Телефонуйте прямо зараз. Та це ще не все. А ні, все. «30 років ми точно знаємо, що наші любі матусі десь збираються в одному місці і придумують свої стандартні фразочки. А чого це ви за цю квартиру такі гроші платите? Приходьте жити до нас в однушку з батьком. З батьком. Дуже смішно. Дуже смішно. Гі-гі! Ага-га! Вадик, тобі 30 років. Устройся на якусь нормальну роботу. Ну, мама! Не мамкай мені, не мамкай. Мене не жалієте, то хоч батька пожаліє. А не треба мене жаліти! Ніхто тебе не жаліє! Рой. Просто, Вадим, розумієш, з цього все і починається. Ну, от як комусь щось зробити, то ти перший. Як щось в хаті, я... Вадим! Вадим! Ехо! Так, ідіть іште. Мамка, ну ми ще 5 хвилин. Я його 10 раз гріть не буду. Я вам що, наймичка чи що? Тьотя Майя, ну це ліга сміху. Одеса, фестиваль, ви чого взагалі приїхали? Бо ви без матері пропадете. В смислі? Пропадете. Куріна лапка, кусочок м'яса і закрутка. Значить, яїчки, домашній творог і копчена рулька. Вадим, ну, пожалуйста, ну приїдь в село! Вадим, приїдь в село! Вадик, приїдь в село! Вадик, ти що з села? Батя! Що, батя? Ти з села. Твоя мамка з села. Я градський. Для вас виступала команда «30+». А що таке «30+»? Це коли сидиш в барі, підходить до тебе якийсь чорт і каже: «Дівушка, можна вас пригостити?» А ти думаєш: «Господі, хоч би не передумав». Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ты мой единственный снежный, никогда не видел никто тебя. У тебя 73-й размер нога. Пусть весною линяют твои все меха. Где ты сейчас? С кем ты сейчас? Мы же встречаемся в час. Мужики, я не понял, а что за танец? У нас тема «Снежный человек». Гарик, так нам танец ставили Йеті. Кто? Ну, Йеті. Ні, ну а що за маскарад, що за дракони, коти, міньйони, німці? Та фіг його знає, як виглядає цей сніжний чоловік. Ні, мужики, зібрались.
На кону полуфінал. Що ми знаємо про Єтті? Нічого! Показує! Для нашої команди снігова людина як друг, якому позичив деньги. Всі про нього чули, але вже давно ніхто не бачив. І ми переносимось в студію «Говорить Україна». «Говорить Україна», а виходимо на один плюс один. От що значить зв'язь. Виходимо в форматі 4 на 3. 12! І як ви зрозуміли, тема ефіру – «Снігова людина». І у нас в гостях чоловік, який бачив Єті. Ігор Валентинович. Валентиновна. В смысле Валентиновна? Я без батька ріс. Ігор Валентиновна, розкажіть про першу зустріч з Єті. Сидимо якось з Філіповичем на теплотрасі і граємо в доміно. У мене якраз на руках 5 косточок. 4 нормальних, одна курільна. Зараз думаю, Філіповичу курінну скину, він поки, знаєш, він такий жадний, буде її їсти. Я в отбої щось підмахлюю, раз, і мої фрейтери, ап, і все, є. Я дивлюсь прямо, а боковим зрінням бачу, між гаражами стоїть хтось. О, такі оплечі, морда, як у собаки, на нашу поштальоншу похожа. Ми туди з Філіповичем, а там слід. От ноги? От велосипеда. Я дивлюсь, в мене гараж скритий. Ні велосипеда, ні кролячих шкур. Хто ви думаєте, це Єті? Так, у нас питання від психолога. А як розважається Єті? Стікери в телеграмі робить. Ребята, ну як стадо на програму приходить підготовленими? Я не знаю. Серйозно, одні нерви, дайте води. Ви ще б лучше спитали, чим Єті собі на жизнь заробляє. До речі, а чим Єті собі заробляє на жизнь? З можжевельника робить подставки для чайників, сопілки різні. З овечої шкури робить всякі валянки, а з говядини жилетки. Це все пакує і новою поштою відправляє на Карпати. Які сопілки, які чешки? Що ви нам чешете? Ви якийсь сказочник. Я не сказочник, я сценаріст. Я 10 років пишу сценарій для «Говорить Україна», ребята. Подождіть, у нас що є сценарій? Прикинь! Так, ребят, давайте бігом, у мене через час встреча з інопланетянами. Скоро у старшого юбілей, 52 года. Ще тещі треба банки завести. Дайте води. Ми вже вам давали. Дайте 5 гривень на метро. Метро 8. У мене є жетон, я собі там води куплю. Ну скажеш. «30+» – це коли ти цілий день плануєш з дружиною бурний секс? А сам засинаєш раніше, ніж діти. У снігової людини також є сім'я. Ну, Зай, ну що ти обіжаєшся? А тому що ти навіть не замітиш, що я покрасилась. Чудовище! Фразу «О Боже, хто це?» говорять в двох випадках. Коли бачать снігову людину і коли узнають, хто прем'єр-міністр України. Без цього в Україні ніяк. Увага на екран, реклама. Технологія, яка допомагала кожному українцю. Ми вчили та одружували дітей. Ми будували будинки. Ми орали городи. Ми діставали те, що дістати було неможливо. Ми отримували нові посади. Перша криптовалюта України. Дякуючи цій технології, твій сусід вперше побачив Єті. Зайчик, це ребенок альбінос. Ти неправильно поняв. Про снігову людину ходить дуже багато легенд, міфів. Але зрештою, її так ніхто і не побачив. Тому в наступному номері ви її також не побачите. 30+. Останнє покоління, яке святкує день народження вдома. Алло, ну Галя, де ви лазите? Уже все на столі накрито. Давайте. Так нічого не треба купляти. Та,
Если будете пить вино, да, конечно, зайдите купить вино. Да, сыра, колбасы, значит, фарш, бублики. До чая ничего не надо, до чая все. Будете идти купить вафельный торт и сгущенку, я тортик и сделаю, да. А, малі кіндери візьміть, да, да, да. В смысле вас не буде? Ну тоді ми вам долг не отдамо. А що ти ж, я тут, все, давай, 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 давай. Ух, Тамара, ну це точно помідори. Вадик, скажи мені, пожалуйста, що 2007 рік? Що, ми зараз будемо жерти нові помідори? Ти не можеш піти в підвал за 35-го року? Так а що, тоді помідори закривали? Тоді всіх закривали, Вадим! А я не зрозумів, а що це ти сів? Біжи, пожалуйста, в магазин, купи майонез. Мама, коли вже прийдуть гості? А що це паяльник в руках? Тому що я паяю відік. Там звук барахлить. Я не можу додивитися вон там двойний удар. І взагалі мені скучно. Я можу погратися на телефоні. Да, на. І горошок візьми, пожалуйста. Мама така, як на ньому гратися. Боже, Віка, ви без матері пропадете. Алло, це водоканал. Мийте ноги, лягайте спати. Біжим, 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 давай, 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 давай. Горошка не було. І я випив пиво. Угу. Коля, а чого ти сів? Пожалуйста, іди вдівайся, зараз гості прийдуть. Давай, давай, давай. Алло, це прачечне! Мама, там теж хтось грається. Дай сюди, Віка, цілий день в тому телефоні граєшся. Тамара, диви, кого я привів. Добрий вечір. Ти подиви, яка Віка стала взросла. Боже, Вікусин, а чого це ти не у бабушки? Тому що мені на кладбищі скучно. А що, Тамара Акимовна? Та успокойтесь, вона там сторожем робить. О. Так, проходьте в хату, проходьте, не розувайтесь, все одно Коля буде убирати. Олег, а що це ти в сандалях, зима така холодна на вулиці? Ой, так у мами на таксі. Просто на таксі дешевше, чим йому нові ботинки купляти. А я вивчила вірсик. От стою я на лінійці, у руках портфелек. Обійду я свою школу і піду в гамбелек. От молодець, от молодець, якого молодець талант. Дивися, на тобі кіндерчик. Не давайте її рознесе. Так, все, давайте проходьте до столу, давайте. Проходьте до столу. Коль, чого ти сів? А ща що? Коля, з днем народження. Боже, дівчатки, я останній раз цей день народження роблю вдома. Следующий день рождения тільки в кафе. Конечно, бо следующий твоє. А чого це ти п'єш, Олег? Олег, куди ти п'єш? Друзья, на самом деле у нас с Йети очень много общего. Ну, мы как они. Обещаем помыть посуду и исчезаем. Покупаем абонемент в спортзал, и нас там никто никогда не видел. Ну и, наконец, у нас нет ни одной четкой фотографии на природе. 30+. Мы Йети. Мы Йети. Мы Йети. Мы нежная Йети друг друга. Це моє місто, я тут як дома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти їздить, переконайся в тому. Найкраще місто – це Житомир.